Машиною над прірвою або пішки десяток кілометрів. Жителі кількох сіл Прикарпаття залишилися відрізаними від райцентру. Єдиний міст, через який ті могли переходити, нині обвалився. Більше про екстремальне життя горян дивіться далі. Село Бестрязь, немаємо транспорту, нема чим їхати. Автобус не вміг поїхати. Без сполучення горяни вже кілька днів. Дерев'яна переправа обвалилася під колесами лісовоза, тож частина покриття пішла у воду. Люди ходять по тому, що залишилось, на свій страх і ризик. В райцентр за покупками прямує і пані Параска. Каже, в неї вдома більше десятка туристів, а їх треба чимось годувати. А нема продуктів. Помідори, огірки, це набереш на два дня і все, це портить. Треба кожен день їхати до центру, а нема. Окрім зеленого туризму, жінка має невеличку пекарню, в якій виготовляє домашній хліб на дровах. Запашні буханці щодня із сином постачала у кілька крамниць верховини. Нині ж хвилюється, що без проїзду бізнес зупиниться. Біда в тому, що можна запобігти скоріше оцій біді. Виділи, що міст аварійний, що міст треба ремонтувати, але щось його ніхто на це уваги не звертає. Поки не станеться якась біда. А як станеться, то тоді вже йдуть, лише думають. А поки будуть ремонтувати, то нам ще сивуха довго натягнуть, чекаючи. Цей міст звели ще за часів Австро-Угорщини, розповідають горяни. Попри те, що переправа – частина дороги місцевого значення, всі ці роки вони лагодили її самотужки. А в 2014-му навіть зробили капітальний ремонт. В надії, що незабаром поруч зведуть новий. Громада зібралася, села Краснік, села Зимброня, села Зеленя, села Шебеного і в тому числі Ільців. Зібралися і власними селами попросили лісгоспи, щоб дали дерево, і власними селами громадським способом повністю капітально його відремонтували. На сьогоднішній день він вже свій ресурс вичерпав, бо вже пройшло 6 років, так? І вже нижня частина дерев'яного настілу, вона вже прогніла. Ми попереджували приблизно за 2 місяці, бо він вже почав пускати. Та людей не почули. Відрізаними від світу нині залишились понад 3 тисячі жителів. Дістатися в село автівкою можна лише в об'їзд цією дорогою. Та і її під час останньої повені добряче розмило. Окрім глибоких ям, дорога всіяна і крутими поворотами. Місцеві називають цей відтинок «чортове коліно». Минулого року на ньому в обрив зірвалась вантажівка із туристами. Тоді 3 людей загинули. Тож нині їхати наважуються хіба екстремали. Серед них і пан Василь. Машину спеціально облаштував під гірські дороги. Машини дуже низькі, вони навіть не проїдуть сюди. Якщо взяти іномарку, то неможливо їхати. От під колесами такі великі ями. Я трошки переробив, там поклав мотор таврійський, колеса 15-ку, щоб свіжче було. Ризикують і водії автобусів. Там перед мостом зупинився, всіх людей висадив і сам об'їхає шофер. Там небезпечна дорога, там є багато нахилів і він не хоче ризикувати людьми. Горяни кажуть, поруч із старим мостом 12 років тому почали зводити новий. Та будівництво завмерло на етапі встановлення балок. Стоять опори, котрі ще в ту повінь були закладені, розікрали, балки лежать. І він без дії. Ще треба мільйони і мільйони, щоб він став до ладу. А жити то треба. До аварійного мосту з'їхалось все керівництво з району і області. В 2-денний термін пообіцяли демонтувати старий настил мосту і взятися за будівництво нової переправи. Маємо розмову з керівництвом ДП «Дороги Прикарпаття» про те, що міст, який розпочали будувати у 2008 році, який ми бачимо тут паралельно із дерев'яним, щоб на 21-й рік, ну я розумію, цього року, напевно, коштів не вдасться десь відшукати і в державному бюджеті. Орієнтовна вартість такого моста близько 15 мільйонів гривень. Що знайдуть кошти наступного року, люди не вірять. Мовляв, обіцянками їх годують не вперше, а особливо перед черговими виборами. Нині в районі таких довгобудів ще 7.